Учні Хмельницької другої гімназії свій виступ зробили під пісню «Герої» українського гурту «Без обмежень». Пісню обрали самі, каже заступниця директора з виконної роботи Тетяна Томчишина, яка все знімала на відео та монтувала його. За її словами, школярі самі писали свої звернення українським бійцям. Обіцяли їм бути такими ж сильними і звитяжними, тому що тут вдома, тренуючись, займаючись активно спортом, вони готуються до майбутнього. І кожен з них в майбутньому справжній захисник. Від другої гімназії в челенджі взяли участь п'ятеро школярів з гуртка «Джура», розповідає вчитель фізвиховання Володимир Колісецький. Більше дітей ми не могли зібрати. Школа не працювала, діти були онлайн, дехто виїхав за кордон. Учитель каже, спеціально до заходу не тренувалися, бо школярі все це відпрацьовують на гуртку. За що, розповідає, щороку отримували нагороди на міських та обласних змаганнях. 7 років цей гурток у нас працює. І ось за цих 7 років ми тричі займали перше місце по нашому місту, двічі друге місце, перше місце на обласному етапі. Тетяна Томчишина розповідає, учні одразу погодилися в такий спосіб підтримати українських захисників і розуміли, для чого це роблять. Щоб вони відчували, що тут, вдома, їх дуже чекають. Ми всі віримо в перемогу і віримо у те, що кожен наш крок наближає нас до того пам'ятного дня. Челендж присвятили захисникам України, розповідає заступниця директора обласного комітету з фізвиховання Міністерства освіти Тетяна Бойко. На підтримку воїнів Збройних сил України, волонтерів, медиків, рятувальників і всіх, хто приймає участь і захищає нашу державу. За її словами, спортивний всеукраїнський челендж до перемоги освітянам Хмельниччини передали учасники Херсонської області, які евакуювалися до окупації російськими військами, розповідає Тетяна Бойко. За її словами, Хмельниччина навіть серед областей, де немає активних бойових дій, у цьому челенджі лідерка. З 29 наших об'єднаних територіальних громад взяли участь навчальні заклади. Загалом взяло 162 навчальних заклади. Спортивний челендж сподобався і учням, і вчителям, каже Тетяна Бойко, тому в комітеті фізвиховання Міністерства освіти вирішили таку практику продовжити. Це не останній челендж, тому що попереду в нас в кінці травня і до 30 у нас червня буде проходити ще один челендж, який називається «Challenge of Active Park». Челендж до перемоги Хмельниччина передала Черкаській області. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.